Наступні герої мені особисто нагадують крокодила, Гену і Чебурашку. Ні-ні, не через зовнішню схожість, а в сенсі ми будували-будували і нарешті побудували. Щоправда, наші герої якраз все будують-будують і ніяк не можуть добудувати. Якщо не в курсі, хто такі крокодил, Гена і Чебурашка, Google вам у поміч. У нього й можете поспитати, хто такі Микола та Олена Голєви, якщо раптом і це для вас нові імена. Саме про них, а точніше їхній скандальний довгобут в історичній частині обласного центру, поговоримо далі. Перетин вулиці Кафедральної і Галицького. Данила. Саме там і вирішили облаштувати сімейне гніздечко подружжя Голєвих. Але вирішити то одне, а от облаштувати зовсім інше. І питання тут не у грошах, як у більшості простих смертних. Тут зовсім іншому собака зрити. Щоб ви собі розуміли про перспективи цієї ділянки, заговорили ще у минулому столітті. Тоді навіть взялись впроваджувати план відновлення історичних забудов. Так от, скажу вам, те, що зараз стоїть на вже згаданому місці, дуже віддалено. Точніше, взагалі не нагадує історичну будівлю. І в цьому якраз і вбачають проблему міські владці. Кажуть, забудовники не дотримались стандартів будівництва в історичній частині міста та не витримали культурної складової від самого початку. А проєкт у міськраді затвердили, і його треба було якраз просто дотриматись. Так ні ж, зробили все по-своєму. По-багатому, навіть з майданчиком для гелікоптерів. До слова, дозвіл на забудову відоме сімейство теж отримало ще у минулому столітті, а саме 1997 року і закинутий довгобуд у 2022-му якраз і є результатом 25-річного будівництва. Фахівці кажуть, зараз легше знести будівлю і почати все робити по-новому. Так буде простіше, аніж братись усе переробляти, бо порушень купа. Однак ані щось змінювати, ні тим більше зносити будівлю Голєви не поспішають. З моменту останньої перевірки 2015 року не виконано жодного з приписів. Люди бідкаються, влада розводить руками. Мовляв, і раніше не особливо могли вплинути, а нині у час війни і поготів, бо всі перевірки заборонені. Як наслідок такої колізії... Височіє в історичній частині древнього Лучиська посеред заповідника Старий Луцьк триповерхове одоробло, яке аж ніяк не вписується в архітектурну композицію. І оскільки ні у кого на те нема ради, цілком можливо, що через кілька десятків років поряд із замком Любарта ще однією родзинкою для туристів буде недобудований замок Голєвих. І від того у багатьох краєзнавців, істориків та і... Ніде, правда, діти пересічних громадян з'являються посили до вживання обсценної лексики. Далі ніяких приписів, ніякого тиску. Просто прошу вас оформити підписку на YouTube-канал, 12-й канал. Сорі за мою англійську, але лайк, комент, репост вітаються.